Липень лише розпочався, а Львівська філармонія уже знає, чим вас потішити у серпні. У межах третього фестивалю літньої пори відбудеться музика Франції у Львові. П'єр Зеборт на органі виконає програму наскрізь пройняту містикою сакральності французьких композиторів, котрі творили за органами майстрів 18-20 століть. Концертні гастролі П'єра Зеборта вже неодноразово відбувались у багатьох країнах. Нещодавно він із великим успіхом інтерпретував органну музику Франції в кількох містах України. У Львові ж концерт відбудеться 1 серпня, старт 19:00.